Вітання, друзі, ви на Фабриці новин. Мене звати Василь Пихньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 4 червня. Будемо підбивати підсумки минулої доби. Отже, підпишіться на нас, поставте вподобайку, ставайте спонсорами. Ну і, звісно, що пишіть свої коментарі. Ну, а ми розпочнемо цей огляд, який сьогодні, сподіваюся, забере не надто багато часу. Отже, ситуація на Харківщині. Район Вовчанська. Дуже цікаві новини звідти надходять. У чому саме полягають ці новини? Зараз вам, друзі, покажу один шматочок такого відео. Отже, що ми бачимо на ньому? Ми бачимо, як з високопіднятими руками іде здаватися у полон російський окупант. Це все відбувається на північному секторі Вовчанська, де зараз ще навіть на мапі Deep State значиться червона зона, але от на крайніх, цій зоні, на північно-західній частині, північно-східній, перепрошую, частині міста, окупант якраз таки було зафіксовано його здачу піхотинцям, морпіхам 36-ї бригади морської піхоти. Загалом, як учора повідомив речник ОСУ «Фортиця» Назар Волошин, ЗСУ за день взяли в полон близько 60 окупантів у Вовчанську і під Вовчанськом. Все це сталося за 2 червня, тобто ще позавчора, в неділю фактично, що відбувалися всі ці дії. Ну а що означає взяття у полон такої великої кількості людей, 60 осіб, це означає справді контратаки. Тому що саме в режимі контратак, коли бійці сторони, що наступає, оточують будинки, оточують позиції, оточують підвали, де перебували військові іншої протилежної сторони. От саме тоді і стається взяття у полон відповідно таких окупантів, як ми це бачимо, зрештою, і тут на цьому відео від наших морпіхів з 35-ї бригади морської піхоти. Тобто, вочевидь, що у Вовчанську у нас тривають контрнаступальні дії, і ситуація для окупантів, ну така, геть не приємною видається, принаймні зі слів одного із тих російських військовослужбовців, відео якого з'явилося напередодні в день і було широко розтиражовано щодо того, ну, відверто кажучи, плачевного стану справ, який є у російських військ саме у місті Вовчанськ. Послухайте його. Прийшли першу ніч, як-то перекантувалися, щоб більш-менш нормально, зайняли одну вулицю, і потім пішла от ця жара. Просто приходить група, її відправляють зачищать улицу, не зачищать, ну, закрепляться, как штурмовать улицу. Кажется, улицу проходишь, все нормально, попадаешь под замес, под пулеметы, там, под, да, особенно дроны, фипишки, просто выводят столько состава. А командование по рации кричит: вперед, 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 вперед. Откатов нельзя, не дают откатов, ну, назад, то есть отойти нельзя, не откатиться. Когда уже останется там человек 5-10 с группы, там, фу, там, человек, ну, вот со всех групп, то, да, там, может быть, еще дадут, и то там уже половина 300-ми увезена. Всех, кого я знал, от нас с рота осталось вообще со 100 человек 12. То есть пришли свежие группы, которые не обстреляны, которые в учебке были всего 4 дня там или 5. Их на утро отправили в штурм. И они просто два дома даже не прошли. Их положили под пулеметом. Хуй, они скучковались и просто добили фипишками. Осталось тоже там человек 5-6. Шла группа к нам. Эту группу из этой группы один человек вообще остался. То есть, получается, мы... Нас крошат просто и все. Отправляют под пулемет, под дроны в светлое время и просто полное мясо. И только вперед, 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 вперед. Так что не знаю, как пропетляю я или нет тут. Останусь, не останусь. 300-м, 200-м. Не знаю. 300-м чи 200-м, не знаю, він чи пропетляє. Ну, ви, власне, почули всю цю картину реальності справ, які є в окупантів там, у місті Вовчанськ. Це Харківський напрям, північно-харківський, де, вочевидь, відбуваються наші контратаки на позиції російських військ. І зараз окупанти в основному зосереджують свої на цьому напрямку увагу на населеному пункті Стариця. Стариця Бугруватка, от на цих рубежах, зі спроби зайти на висоти, а радше за все так, щоб перерізати, власне, західний сектор до Вовчанська і зайти в Вовчанську у тил, от на це перемістилися російські окупаційні, назвімо так, зусилля. Костянтин Машовець, відомий оглядач фронту, власне, полковник запасу, він стверджує, що командування російського угруповання військ «Сєвєр»,
те, яке працює по Харківщині, почало вводити в бій на Харківському операційному напрямку свій головний резерв. Це підрозділи 72-ї мотострілецької дивізії 44-го армійського корпуса, які воюють тут уже давним-давно. Насправді, що я маю на увазі 44-й армійський корпус і його підрозділи. А от підрозділи 72-ї мотострілецької дивізії, як стверджує Машовець, це головний резерв, зараз введений у бій, і вже є перші полонені з її складу саме в руках наших захисників. Раніше тут з цього угруповання, з цього армійського корпусу були лише окремі штурмові підрозділи, а зараз уже люди потрапляють у полон. На напрямку Липців та сама картина, є такі стримані, обмежені контрнаступальні акції, хоча я знову ж таки, я вчора говорив і сьогодні повторюся, що це не контрнаступ, це виборювання кращих позицій перед подальшим російським наступом, тому що він безсумнівно буде, і про це я ще сьогодні скажу, друзі. Перші результати вже фактологічного підтвердження роботи хаймарсів по території Білгородщини. От пригадуєте, я вчора говорив, що ось тут розташовується на північ від Білгорода такий населений пункт, який називається Шопине. Вчора з'явилися дані, що ну десь от між Шопинем та Меліховим, власне, північному секторі Білгорода, такі ту установку ЗРК С-300 було знищено, яка обстрілювала Харків. Я це вчора усно проговорював. Станом на сьогодні вже можу підтвердження показати у вигляді фото та відео. Отже, відео виглядає ось так, як це все яскраво палало і було знищене нашими бійцями і саме хаймарсами, які туди завітали. Ось, власне, фото із цих подій, фото із радіолокаційними знищеними станціями, транспортно-заряджальними машинами. У купі там дві пускові установки було знищено, кілька транспортно-заряджальних машин. Також було знищено радіолокаційну станцію комплексу С-300 або С-400. Припускаю, що це саме С-300, тому що він мав на меті якраз завдання ударів по Харкову, і з цих пускових рубежів між Шопиним та Меліховим на Білгородщині якраз таки дуже часто були здійснені подібні пуски на Харків. Власне кажучи, друзі, почалася ось ця головна фаза. Найголовніше в захисті Харкова і Харківщини було що? Це знищувати пускові установки. Це не знищення ракет С-300, це не позиціонування там Петріотів. Набагато важливіше, щоб хаймарси стріляли по пускових установках. І це саме те, що потрібно. Інакше захистити Харків просто неможливо. Жодного Петріота, жодного СМТ не вистачить на те, аби збивати ті ракети С-300, які просто валом летять на Харківщину. Потрібно знищувати їхні пускові. І, власне, така робота зараз демонструється нашим бійцям. Учора, за непідтвердженою інформацією, ще один С-400 було знищено на Білгородщині. Ну і арт-дивізіон ТІВАС оприлюднив ось таке фото зі знищеним, це не аби що, а РСЗВ Торнадо. Торнадо – це, ну, справді, наступні, так, розвиток, скажімо так, після Градів та Смерчів, тобто це третє у сімействі таких реактивних систем залпового вогню, дуже потужна установка, яка була знищена нашими військами, вочевидь, так само застосуванням ракетної системи «Хаймарс» або будь-чого, або М-270, ймовірно, так само на Білгородщині. Власне, вже відстріл перший відбуваються. Крім цього, епізоди з підтвердженням дій на Сумщині, які раніше я знову ж таки так само озвучував ротом, а тепер уже є підтвердження безпосередньо щодо тих розбиття колони в Суджанському районі Російської Федерації за 2.5 кілометри від лінії державного кордону, тобто ось приблизно на цій точці, хоча й навіть здається, що можу точну геолокацію вам вказати, адже ось Інтер її визначили ось тут, так, ні, перепрошую, тобто це не по дорозі цій, а от тут, за 2,5 кілометри, так, 2.15 виходить, поблизу села Новеньке було розбито ворожу колону, та, про яку говорили, що 18 штук автотранспорту, автомобілів різноманітних там було. Дивимося, насолоджуємося відео спільної роботи від 53-ї бригади, яка раніше була, до речі, на Авдіївському напрямку, зараз вона вже, очевидь, на Сумському, ну, принаймні, ФПВ-шники бригади. Ну, і 103-я бригада територіальної оборони, Львівська бригада, вона була знята із Сватівського напрямку і зараз розташовується на Сумщині для того, щоб стримувати противника. Щоправда, от я говорив, 18 одиниць ворожої техніки, це була, очевидь, не броня, як ми бачимо зараз, а вантажівки, які окупанти от так
ну, дуже необачно, навіть, можна сказати, з їхнього боку, злочинно зібрали в одному місці і дозволили відпрацювати нашим FPV-шникам. І, до речі, ми бачимо, що і артилерія так само працювала, тому, можливо, навіть у контексті західних дозволів по заданню ударів по території Білгородської та Курської, це конкретно в Курській області відбувається, он дозвіл на артилерію теж дозволив так суттєво понищити російську ворожу колону. Тобто не втік майже ніхто. З 18 одиниць 12, щонайменше за цим відео, можна верифікувати їхнє ураження, їхнє знищення. Це, ну, реально доволі такі серйозні втрати, тому що в таких автотранспортах зазвичай перевозяться люди, тобто особовий склад. І судячи з цього відео, яке ми бачимо спільної роботи 53-ї та 103-ї бригади ТРО, 53-ї механізованої та 103-ї бригади ТРО, втрати в окупантів серйозне. Очевидь, це би мали бути ті угруповання, та частина, принаймні, угруповання, яке готувало би прорив у Сумську область. Раніше тут, до речі, на цьому ж таки Суджанському напрямку було знищено два танки бійцями, так само FPV-шниками 103-ї. Ну, я не буду тут говорити, що все, тепер жодного наступу тут не варто очікувати від окупантів, що вони вже виснажилися настільки, що не зможуть підвестися із колін. Ні, звісно, це не відповідає дійсності в жодному випадку, але ситуація тут дещо розвантажилася. Є знайомі, які воюють на цьому напрямку, однак говорять, що велика проблема якраз таки є з FPV. Тому що, до речі, от можу сказати, що позавчора росіяни вони мають величезний зараз набір FPV. Просто гігантська кількість FPV вони випускають. Так от позавчора близько 1300 FPV-дронів росіяни випустили по наших позиціях. 1300. Це не кажучи вже про 10 тисяч приблизно артилерійських боєприпасів, браку яких вони абсолютно не відчувають. От на додачу ще 1300 дронів. Це дуже серйозна проблема. І конкретно мої знайомі бійці 103-ї бригади, львівської, близької для мене, от вони скаржилися на те, що не вистачає тут засобів радіоелектронної боротьби. Це об'єктивна реальність. Але так то загалом, ну, як ви бачите, що ще на підступах навіть до держкордону 2,5-3 кілометри простір контролюється, і окупантам не дозволяють туди підходити. Власне, колони в принципі в окупантів є, ресурси є, ресурси ці, більш того, вони зростають. І знову ж таки, я анонсом забігаючи наперед, ще про це я розповім. Таку ж саму колону, ну, точніше, не таку, а колону доволі таки значну розбили на Мар'їнському напрямку бійці, так само FPV-шники, між іншим, як у окупантів багато FPV, так у нас, принаймні, за якістю так точно з FPV, дякувати Богу, все гаразд. На Мар'їнському напрямку бійці 46-ї аеромобільної бригади, саме РУБАК, тобто рот ударних безпілотних авіаційних комплексів, розбила величезну ворожу колону. Ну, як величезну? Вона насправді що велика, коли танки їдуть, то тікай ховайся. Три танки сараї, тобто ось всі обклеєні відповідними засобами, фанерою, там від фанери починаючи, завершуючи листами будь-якої жесті, продовжуючи до чого там іще, шифер навіть там були. Ні, насправді ці танки сараї, танки мангали, от як ми бачимо, що рухаються під прицілом FPV 46-ї аеромобільної бригади, вони то ще більш-менш нічого, тут і сітки є наварені, і загалом в принципі додатковий захист від FPV дронів наварений, але це не заважає, насправді, як ви бачите із цього відео, нашим FPV-шкам їх кришити. В підсумку три танки сараї їхало, дві БМП так само були висунуті на штурм наших позицій. Ну, 5 одиниць техніки, це насправді ще чималенька колона. Артилерія плюс FPV, все це спрацювало, БМП утекли, танкам не пощастило. Це все на Мар'їнському напрямку, 46-та окрема аеромобільна бригада здійснювала цей геноцид ворожих танків. Таким чином, що можна, які висновки зараз зробити за тим, що ми бачимо на Сумщині, за тим, що ми бачимо на Харківщині, за тим, що ми бачимо виключно на всіх, без виключень взагалі, ділянках фронту. Отже, зараз війна, ну, чесно кажучи, вона перебуває в такій патовій ситуації, в яку свого часу, як на мене, прогнозував Валерій Федорович Залужний. От вона зараз справді такому, ну, майже стейлмейті, і вона в ньому перебуває вже більше, ну, ні, десь
більш як півроку точно, до року не дотягує, більш як півроку так гарантовано. Можливо, вона перебуває так із лютого. Окей, виправлю свої слова. 4 місяці, відколи росіяни захопили Авдіївку. Після того вони ще захопили багато сіл на захід Авдіївки. Там десь до десятка сіл таких було. А зараз, в принципі, все стало, все зупинилося. В ширшому сенсі цього слова все зупинилося. Та й навіть Авдіївка, якщо її брати по-серйозному, вона не виявилася величезним успіхом для росіян, тому що, посудіть самі, для того, щоб узяти Авдіївку, ось ще раз, щоб взяти Авдіївку і далі всі ті села, які на захід від Авдіївки розташовуються, Сєверне, Водяне, Первомайське, Нетайлове, Ласточкине, Орлівка, Уманське, Семенівка, Бердичі, Новобахмутівка та врешті-решт Очеретине з Архангельським, от на все це в росіян пішло з жовтня минулого року. Це виходить скільки? Це виходить у нас десь 9 місяць так точно пішов. Ось вважайте, що за 8 місяців ось це все російська армія зуміла узяти. 8 місяців. 8 місяців отаку територію. Так, це чимало видається, там близько 300 квадратних кілометрів. Ні, ну так точно не є, воно менше виходить, ніж 300 квадратних кілометрів, тому що я окреслив все це дуже схематично. Але це показує лише те, що війна, по суті, що перебуває у такій точці рівностояння, коли Росія просто вистрілює все, що має, їде усім, що є, випалює у боях просто сотні тисяч своїх військовослужбовців, яких ми, власне, наші Збройні Сили, Сили оборони знищують у цих, те, що називається, промислових масштабах. І найближча перспектива для нас, в тому числі, це стояти, триматися в обороні, знищуючи росіян, завдаючи їм таких втрат, щоб в якийсь момент вони зрозуміли, що ослабли капітально. Але безсумнівно, що на цьому шляху у них будуть просування, і я це десятки разів говорю та й повторюю, як, власне, і на південному секторі Авдіївського цього виступу росіяни просунулися в бік Карлівки, до Карлівського водосховища. Це ми можемо бачити навіть на мапі Deep State за зміни її вчорашнього дня. Ну, це, знову ж таки, це не є неочікувана ситуація. Я про це розповідав, що просунувшись до Карлівки, далі перейти цю річку при замінованій території, це буде вкрай складно. Карлівка тим паче в ямі, і в цій ямі, ось ці 2,5 кілометри, в росіян буде тотальне знищення їх, якщо хочете підтвердження, до речі, це навіть ОСУ в Хортиці самі виклали відео з ураженням окупантів, як ОСУ зазначало в населеному пункті Нетайлово, проте це вже дачі Карлівки. Тим не менше, далі просунутися окупантам буде вкрай складною задачею, і це, знову ж таки, все показує те, що ми перебуваємо у такій, доволі таки патовій ситуації, з якої потрібно шукати, для нас навіть зараз шукати механізми не треба. Наша головна задача – це збільшувати свої ресурси, це навчатися, мобілізовуватися, мати дієздатні підрозділи, покращувати їхню механізацію, зокрема за допомогою наших західних партнерів, покращувати виробництво боєприпасів, покращувати виробництво дронів, ставати сильнішими, заручатися підтримкою і чекати свого часу, паралельно із цим всім знищуючи росіян просто в неймовірно великих кількостях. Ну, але ж об'єктивно так само і вони будуть просуватися. До речі, говорячи про ці знищення С-300-х комплексів, С-400-х, які були зафіксовані вже на Білгородщині, ви ж подивіться, з появою достатньої кількості хаймарсів у нас величезна кількість таких уражених і знищених систем протиповітряної оборони противника відбувається, а це є ознакою в тому числі того, що небо розчищається для F-16. З їхньою появою, я думаю, що жити, як то кажуть, стане дещо веселіше. З загальними мазками сьогодні проходимося по всіх напрямках фронту, тому що, направду, ситуація не є такою, що от вона просто до сантиметра варто міряти все те, що відбувається. Я би про запорізький напрямок так само хотів би сказати, що, в принципі, тут та сама історія, та сама картина розгортається, що і на будь-якому іншому спрямуванні. Ніде ворог не може закріпитися, зайняти свої позиції так, щоб сказати, що вони гарантовано їхні. Роботине, окрім шматочка території на півдні, сіра зона з відсутністю контролю, з відсутністю можливості закріпитися тут. Старомайорське на Бердянському напрямку, та сама картина. Попри те, що на мапі Deep State це позначено червоним кольором, але остаточно закріпитися у цьому селі, зайнявши його раніше, окупанти не можуть. Бахмутський напрямок, Кліщіївка,
Ось вона, Кліщівка. Ну, знову ж таки, навіть попри те, що тут є ось цей виступ червоний, як ми бачимо, зайнявши цю територію, окупанти не розвивають свій успіх. Це означає, що? Що їх тут, ну, у них тут немає можливості акумулювати свої ресурси. Відповідно, сіра зона, де окупантів знищують. Для того, щоб зробити якийсь прорив, їм потрібні, а, нестандартні кроки, б, знову багато ресурсів, які дозволять, ну, наприклад, що, скажімо, тут по роботаному, пройти флангами. Те, що от раніше я вже показував, район Долинка, Нестерянка, Копані, росіяни попробували флангами тут сходити, і насправді, що це цікавий їхній хід, скажімо так, в бік Оріхова, зробити такий захід у тил нашому роботинському угруповуванню, але для цього потрібно все ще більше резервів та ресурсів. Хоча об'єктивно, за останній тиждень вони збільшили свою кількість військ і атак на якраз таки Токмацькому напрямку приблизно втричі. В цей час все рівно найпотужнішим, найактивнішим залишається Покровське спрямування поблизу Очеретиного, поблизу тієї ж Карлівки, про яку от я щойно говорив. Тобто ворог атакує найбільше там. А в цей час, до речі, на Харківському вдвічі впала активність окупантів. На Харківському, як і на Куп'янському. На сам кінець. Хочу повідомити ту інформацію, до якої підводив впродовж усього огляду. Frontelligence Insight, дуже поважна аналітична осінтерська спільнота з числа офіцера в резерві Українських Збройних Сил, ось такий висновок свій написала. Tatarigami.ua, звати цього офіцера. Отже, вони, це твіт, я просто зробив скріншот твіта. Frontelligence Insight документує значні переміщення ворожих резервів із залученням сотень бойових машин різних типів. Ймовірно, це свідчить про те, що росіяни готуються до чергового серйозного поштовху, перекладає нам автоматичний переклад від Гугла, ну, тобто чергового серйозного наступу або спроби такого наступу. Російський наступ і так навряд чи скоро завершиться, доходить Tatarigami до такої думки. Скажу чесно свій прогноз, своє очікування, що цей рік нам навряд чи варто чекати на якісь наші контрдії, головна задача в обороні знищувати якомога більше окупантів. Ну, а якщо раптом станеться сюрприз, то нехай він буде дуже приємним для нас. На тому ставимо крапку. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре. До нових зустрічей.